Якщо тобі скажуть, що мрії не збуваються, не вір. Мрія завжди здійснюється, якщо до неї йти. Всі ми учні гімназії міжнародних відносин номер 323 міста Києва. Війна розкидала нас по різних куточках України та світу. Київ. Львів. Закарпаття. Нідерланди. Італія. Ірландія. Туреччина. Але у всіх нас є мрії. Одна на всіх. Відразу після перемоги я повернуся до Києва. Міцно обійму свого тата, який боронить нашу землю. Я дуже люблю його і пишаюся ним. Я прогуляюся Хрещатиком і подарую мамі букет конвалів. Я поїду до своєї прабабусі. Провідаю дідуся і бабусю, за якими дуже теж скучила. Я зможу зайти у рідну гімназію, пройтися знайомими коридорами, звичним рухом і галасом школярів. Я обійму кожного з наших вчителів і скажу, що вони найкращі. Я буду розвиватись і читати всі твори з української літератури. Разом з батьками я відвіду Національний музей історії України у Другій світовій війні. Я хочу побачити ППО, що захищало наше місто. А ще ми заведемо собаку. Разом з перемогою відсвяткуємо день народження, який провела в темряві на підлозі. Відтепер я цінуватиму все, що маю. Головне, я буду пишатися своєю країною і своїми людьми. Якщо тобі скажуть, що мрії не збуваються, не вір. Мрія завжди здійснюється, якщо за неї боротися. Ти потрібен Україні. Долучайся.